знаходяться на паях, значить, нормативно-грошова оцінка землі. І генеральний план, який прийняв місто Тернополя, дійсно, як я говорив виступаючи, значить, там було проведено зонування і забудову буде робити, значить, буде поставлено шлагбаум. Значить, місто Тернополь в основному буде розвиватися за рахунок західного напрямку. Значить, там планується долучити 1150 гектарів землі і в основному за рахунок оренди земель, які на даний момент використовує Тернопільський національний економічний університет. В Україні, якщо до статистики вдатися, є 29,5 населених пунктів і тільки 19% мають розроблені генеральні плани, які є в даний момент затверджені. Значить, у тому напрямку західному, значить, планується побудувати великий житловий масив, також дві кільцеві дороги. І 150 гектарів землі буде виділено для дуже цікаво, це на посадибне будівництво. Значить, в кожному, як ви знаєте, в земельному кодексі передбачено в 121 статті, що громадянин України, який проживає в межах населеного пункту, особливо міста, значить, він має право на 0,10 га, це 10 сотих землі для цих справ.